Весь робочий тиждень медичні працівники Сміли приходили під стіни будинку рад. Кожен день тут вирували емоції, звучали вимоги та слова розпачу. Та все ж вони не здаються і збираються. Адже їх акція протесту безстрокова і триватиме до повного виконання вимог. Першим результатом їх мітингу стало звільнення Павла Смолокова з посади виконуючого обов'язків першого заступника міського голови. Друге питання про поновлення Миколи Анатолійовича на посаду. Микола Анатолійович вчора сказав, що він подав всі документи в суд і буде своє повернення захищати в судах. Тобто ми будемо чекати повернення Миколи Анатолійовича, ми навіть не сумніваємося, що він до нас повернеться. І третє питання, яке в нас було, це залишити рішення 122 сесії в розрізі питання виплати заробітної плати, щоб підписав міський голова, і ми все-таки отримали заробітну плату. Але, на жаль, після всіх тих перипетій, які були вчора зранку, де приїжджав до нас і народний депутат, і голова Федерації профспілок, я особисто думала, що нас почує і міський голова, я думала, що нас почують і депутати, а на жаль, ми прийшли на сесію на 15:30, і ми нічого цього не побачили. Знову кворума не було, знову медичні працівники без заробітної плати. Ми не даром приходимо сюди. Всім незручно, коли ми тут знаходимося, повірте. І я знаю, що обласна адміністрація теж зараз вживає всі заходи для того, щоб вирішити це питання. Бо багатьом неприємна та ситуація, але дійсно, що виходить постійно вже п'ятий день, да, ми вже виходимо. У нас головна ціль – заробітна плата. Це перше, дійсно, що в нас є. І будемо звертатися і надалі. Ми до всі інстанції, як ми зараз звертаємося, і правоохоронні, і до депутатів різних рівнів. Буде всіх діставати, щоб нам все ж таки була вирішена наша соціальна справедливість. Пересічні медичні працівники вже стомилися розбиратися, хто правий, хто винуватий. Про це відверто заявили представникам фракції ВО «Свободи», що єдині, хто сьогодні вийшли до людей. Адже головна вимога медиків – виплата заробітної плати за 3 місяці – досі не виконана і не відбувається зрушень у вирішенні цього питання. Так проголосовано вже 2 червня. Та підпише. Приходимо. Від вас корона впаде, як ви ще раз проголосуєте. Я розумію, негатив буде йти. Ми вам за травень місяць нарахували, знайшли. Вам казали, що немає питання у порядку денному про зарплату, да, за травень, у червневі. Є зміни до бюджету, оце воно. Ми знайшли гроші, які не з ліків цих безкоштовних, а ми знайшли гроші із преміального фонду. Це ви вважаєте те, що та сесія була незаконна чи законна? Я вважаю, що вона була законна. І по регламенту. Це все. Ну, коли стоїть отаке питання, отакий розголос, ви ніколи не знайдемо кінців, ви ніколи не знайдемо. Так давайте дам відповідь. Ви будете говорити, що ні. Ви правильно. Давайте я дам вам відповідь. Ви хоч, ви задали. Ви говорите, що я не підпишу, бо ви не праві. Ви задали питання, я вам дам відповідь. Мене просьба до депутатів. Будь ласка, приходьте на сесію, щоб вас була певна кількість, щоб відбулася сесія, і проголосуйте за ті питання, за які ви вважаєте потрібні, в частності за виплату зарплати. Якщо ви з іншими питаннями не згодні, це ваше право. Мобістойте медичних працівників. І на сесію ваш обов'язок ходити. Та депутати, що прийшли поспілкуватися з мітингуючими, пояснювали свою принципову позицію. Переконують, наразі не хочуть узаконювати незаконно, на їх думку, прийняті рішення міськвиконкомом під керівництвом Олексія Ципка. Запевняють, що скоро у Смілі гостро стануть ще ряд важливих питань життєдіяльності. Шановні сміляни, вчора на сесії міський голова звільнив з посади, незаконної посади заступника міського голови Смолікова. Але це не все. З сьогоднішнього дня він керівник теплокомуненерго. А тепер представте, що ви сюди ровно через 2 місяці вийдете всі, сміляни. Всі сміляни, прошу вас, виходьте, підтримуйте медиків, бо у вас через 2 місяці не буде тепла. Підготовчі роботи до опалювального сезону абсолютно не ведуться. І тепер там керівник Смоліков, а заступник Голубець. От і побачимо, яке буде в нас тепло в місті Сміла. Буде проблема, велика проблема. Тому я всіх запрошую на центральну площадь підтримувати медиків. Бо проблема не тільки в медиків, проблема в місті велика. А Смоліков, хай бере чемодан, вокзал і
матері. Сьогодні на 15-ту годину призначене засідання бюджетної комісії. На нього медичні працівники покладали сподівання, що там будуть шукати компроміс щодо знаходження в бюджеті міста коштів на їх зарплати. Та голова цієї комісії твердить, у порядку денному таких питань немає. Сьогодні на 15-ту годину об'явлено засідання бюджетної комісії. На час, теперішній час у порядку денному 5 питань. Питання по медицині тут відсутні. А саме зміни до програми і виділення додаткових коштів до 1 вересня, які потрібно на виплату заборгованості. Цих питань поки немає. А які є там? Є питання, затверджуйте рішення виконкому, які їх цікавлять, їх коритні питання. Крапка. Тож, поки дієвих кроків щодо виплати їм зарплати медичні працівники не бачать. Запевняють, хоча й дуже стомилися, а у багатьох і грошей вже немає доїхати, будуть далі виходити на акцію протесту. Шановні жителі міста, до вас звертаються медики. Ви бачите, що не проходять сесії. Ми бачимо, що нас ви не можете підтримати або не хочете. То ми мусимо вам сказати слідуюче. Місто заходить в колапс. В колапс. Сьогодні ми, завтра ви, післязавтра слідуючі. Не рішаються ніякі питання. Далі йде тепло, потім вода, а потім виплата заробітна плати всім бюджетним установам. Зараз треба на площі стояти не лише медикам, а й багатьом небайдужим жителям міста, переконують мітингувальники, тому що криза настає у багатьох стратегічних сферах життєзабезпечення Сміли.